Труба трубі Путіна. Чи зупинять американські санкції «Північний потік-2»? Доторканні, але не зовсім. Що насправді змінив закон про депутатський імунітет? Крапка чи кома у справі про імпічмент Трампа? Америка замерла в очікуванні фінального голосування. Про все це у наступні півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Ну, а починаємо із сумного. В українському війську знову втрата. Напередодні ввечері в результаті ворожого обстрілу загинув старший солдат 28-ї окремої механізованої бригади Василь Лисіцин. Про це повідомили у штабі об'єднаних сил. Сьогодні зранку російські окупаційні війська поновили обстріли наших позицій. З гранатометів різних систем і стрілецької зброї вороги атакували опорні пункти Збройних сил поблизу Новолуганського, Березового і Водяного. Поранили нашого захисника. Крім того, повідомили в штабі, під час ворожого обстрілу Мар'їнки кульове поранення дістав місцевий мешканець. На жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Він помер дорогою до лікарні. Саме в ці хвилини у Мінську проходить перша після саміту в Парижі зустріч контактної групи. Її учасники обговорюють домовленості лідерів нормандської четвірки, зокрема, звільнення заручників, припинення вогню і узгодження трьох нових ділянок розведення сил на Донбасі. Нагадаю, очільник МЗС України Вадим Пристайко раніше заявив, що обмін бранцями, ймовірно, відбудеться до кінця року, а нове перемир'я оголосять 20-21 грудня. Апеляційний суд переніс розгляд скарги військового медика Яни Дугар щодо запобіжного заходу на 8 січня. Буцімто їм не надійшли необхідні документи. Підозрювана у загибелі Павла Шеремета зараз під домашнім арештом. Її адвокати вважають перенесення засідання спробою загасити негатив. Інший підозрюваний Андрій Антоненко відмовився свідчити у цій справі. Колишня товець вважає дії правоохоронців упередженими. Про це у спільній заяві повідомили захисники затриманого, які напередодні відвідали його у СІЗО. Антоненко наголошує, керівництво країни, поліції та МВС називають його злочинцем без рішення суду і цим порушують презумпцію невинуватості. Нагадаю, минулого четверга міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив про прорив у справі Павла Шеремета і про затримання 5 підозрюваних. За даними слідства, вбивство відомого журналіста було диверсією, скоєною з метою дестабілізації ситуації в Україні. Шеремет загинув 20 липня 2016 року. Автівка, в якій він був, вибухнула. Американський сенат затвердив оборонний бюджет країни на наступний рік, який передбачає виділення 300 мільйонів доларів на військову допомогу Україні, у тому числі і на летальні засоби оборони. Документ також містить положення про обов'язкові санкції щодо компаній та осіб, задіяних у будівництві «Північного потоку-2». Про це повідомив глава «Нафтогазу» Андрій Коболєв. За проголосували 86 сенаторів, проти – 8. Минулого тижня аналогічний законопроект підтримала Нижня палата Конгресу США, Палата представників. Тепер його має підписати президент. Після цього компанії, які беруть участь у будівництві Nord Stream 2, щоб уникнути покарання, муситимуть згорнути роботи. Як в Німеччині відреагували на санкції проти Північного потоку? Що це за обмеження? Як вони вплинуть на реалізацію проєкту? Тетяна Логунова докладніше. Новини з Вашингтона не стали несподіванкою для офіційного Берліна. Німці очікували, що Сенат затвердить попереднє рішення Палати представників Конгресу. Тепер на документі не вистачає лише одного підпису – президента Сполучених Штатів. Але це вже формальність. Дональд Трамп не раз заявляв, що завізує його негайно. Що буде далі? Після підписання документа Трампом Держдепартамент і Держказначейство протягом 2 місяців повинні визначити перелік компаній та фізичних осіб, які можуть потрапити під санкції. У фігурантів цього чорного списку буде 30 днів, щоб припинити участь у проєкті «Північний потік-2». Під американські санкції можуть потрапити компанії, які займаються прокладкою труб для газогону. Наразі це 2 фірми – швейцарська та італійська. Якщо вони через загрозу санкцій відмовляться від участі у проєкті, будівництво трубопроводу може затягтися і стати дорожчим. Наразі «Північний потік-2» готовий на 85%. Свою позицію щодо американських санкцій офіційний Берлін озвучував не раз. Екстериторіальні обмеження тут вважають неприйнятними і називають втручанням в енергетичну політику Європи.
Представники німецького бізнесу вже вимагають від уряду стати на захист європейських компаній і власної енергетичної безпеки. Німеччині не вистачає близько сотні мільярдів кубометрів газу на рік, адже ми отримуємо дедалі менше блакитного палива з Нідерландів, Норвегії, Лівії та Алжиру. Нам потрібен російський газ. Навіть для американського ще є місце. Нам необхідно більше газу. Україні рішення Сенату тільки на руку. По-перше, санкції можуть відкласти запуск газогону в обхід України. По-друге, посилять позицію Києва на тристоронніх переговорах щодо продовження транзиту газу після закінчення 2019 року. Вони відбудуться завтра у Берліні. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Комітеті з міжнародних відносин Сенату США сьогодні голосуватимуть за ще один пакет антиросійських обмежень, які вже раніше охрестили пекельними. В разі ухвалення вони істотно підірвуть банківсько-фінансовий та енергетичний сектори російської економіки. Це відповідь на втручання росіян в американські президентські перегони 16-го року, військову підтримку режиму Асада у Сирії, а також агресію РФ в Україні. Ці санкції – жорсткіший варіант заборон, оприлюднених торік у серпні. Нагадаю, розгляду першого законопроекту завадили вибори до Конгресу США. Доторканні, але не для всіх. Верховна Рада ухвалила зміни до законодавства, аби повністю позбавити нардепів імунітету. Але з'ясувалося, що цим голосуванням недоторканність обранців лише посилили. За складнощами законотворення стежила Ксенія Барвіненко. Хотіли як краще, а вийшло як вийшло. Два дні Верховна Рада намагалася розглянути законопроект про недоторканність. І лише сьогодні зміни до законів, які мали б повністю скасувати депутатський імунітет, нарешті ухвалили. Клопотання про дозвіл на затримання, обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, домашній арешт, обшук, застосування негласних слідчих розшукових дій мають бути погоджені генеральним прокурором. Вносити до ЄРДР дані про вчинення народним депутатам правопорушення має право генеральний прокурор. Саме пункт про генерального прокурора і збурив депутатів у парламенті. Фактично від власного бажання генпрокурора залежатимуть тепер розслідування стосовно нардепів. Повне повноваження щодо відкриття кримінальних проваджень щодо народного депутата в руках однієї людини – генерального прокурора. Сьогодні генеральний прокурор один, завтра буде інший, післязавтра третій. Але ця ситуація вже не зміниться. Тому, на мою думку, це створює суттєві політичні та корупційні ризики. Та ще й будь-яку справу можна буде легко розвалити у суді. Оскільки правоохоронні органи не знають відразу, коли починають розслідувати кримінальне провадження, чи буде в ньому народний депутат, чи ні. Тобто всі докази, які будуть зібрані до того, як там з'явиться народний депутат, в суді не можна буде використовувати. Це дозволить розвалити всі справи по народним депутатам. У монобільшості ж нардепів пропонували повірити у чесне слово. Мовляв, кримінальні правопорушення розслідуватимуть, незважаючи на партійну приналежність. А от в опозиційних фракціях побоюються, що це може стати методом розправи з політичними опонентами. Враховуючи виключні повноваження генерального прокурора, якщо стороною не буде спростовано найменші ознаки того, що заявлені в клопотання заходи мають на меті, наприклад, політичне переслідування особи чи переслідування за іншою ознакою, суд має відмовити в задоволенні клопотання. За 291 рішення прийнято. Але зауваження та перестороги підтримки в залі не отримали. І документ, який фактично перетворює генерального прокурора на монополіста депутатського імунітету, підтримав 291 нардеп. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини. Телеканал «Інтер». У Верховній Раді створять тимчасову слідчу комісію з розслідування вчорашніх подій на Грушевського. Таке рішення підтримали голови усіх парламентських фракцій, повідомив народний депутат Давид Арахамія. Напередодні в урядовому кварталі відбулися протести, зокрема через закон про ринок землі. Між мітингарями і силовиками виникли сутички. 17 правоохоронців травмовані, 26 активістів затримані. Сьогодні виступи тривають серед міста столиці та урядовий квартал під посиленою охороною поліції. Президент Зеленський в соцмережах написав, що дискусії щодо законодавчих ініціатив мають відбуватися в рамках закону. І запевнив, що влада прислухається до вимог громадян щодо земельної реформи, тому до законопроекту внесли численні поправки.
Судова тяганина за клаптик землі на Чернігівщині. Родина учасника АТО майже рік не може отримати обіцяні 2 гектари. Врешті справа дійшла до суду. Хто і навіщо гальмує процес, дізнавалися мої колеги. Да, ми говорили, що як це, по всій Україні маємо право там брати, де ми хочемо, де ми знайшли, де ми подали. Ні, відмовили. Ігор 2 роки воював у найгарячіших точках на сході країни. Повернувшись додому, ветеран вирішив скористатися своїм правом отримати землю. В січні місяці написало 5 сімей на отримання 10 гектарів землі. Лустівські сім'я отримала, Талалаївська земля сім'я отримала, 2 Ніжинця не отримали. Ігор довго оббивав пороги чиновників, але марно, довелося звертатися до суду і прокуратури. І поки фронтовик збирав документи, виявилося, що земельна ділянка вже належить іншій людині. Я прийшов в земельний, подав це викупоювання на розробку документів. І мені сказали, що там вже номер другої людини стоїть. Представники районної влади кажуть, така тяганина через рішення депутатів сільради. Відмовили, мотивуючи тим, що не є жителем, і прийняли рішення, що надавати такі земельні ділянки тільки жителям, ну, зареєстрованим і постійно проживаючим на території сільської ради. Але, як виявилося, жителям цього ж села так само нелегко отримати там землю. В пріоритеті власники агрофірм, розповідають селяни. Випас тут взяли, запахав. Якийсь фермер взяв, запахав. І випасти, щоб, допустимо, тих же самих коз, які в мене є, я не можу. Таки видати ветерану землю сільраду зобов'язав суд. Зараз ви можете сказати, що земельна ділянка таки буде надана? Я думаю, так. Да. Я не знаю, яка це ділянка буде. Але дозвіл їм виданий. Вони пропонують взяти 1 гектар вмісто 2. Вони нарушили повністю рішення суду. Як мені тепер бути, я просто не знаю. Сподіваючись на правосуддя, Ігор готує документи на землю. І до правоохоронців теж, якщо рішення суду проігнорують. Анастасія Старовойт, Василь Миновщиков, новини, телеканал Інтер. На Кіровоградщині онкохворі можуть залишитися без лікування. Там спливає термін дії спеціалізованого обладнання для променевої терапії. Грошей в обласній казні на це немає. Чиновники радять пошукати їх у місцевих бюджетах. Чи вдасться вчасно знайти, знає Олена Бринза. Це радіологічне відділення онкологічного диспансеру в Олександрії. У черзі на опромінення десяток людей, здебільшого пенсіонери. У пані Людмили рак, вона приїздить на терапію з Кременчука. Звичайно, сюди швидше, ближче. Щорічно це відділення обслуговує до 500 онкохворих пацієнтів. Приїжджають сюди з 5 районів області і навіть із сусідніх регіонів. Тут отримують променеву терапію, що полегшує біль та вбиває ракові клітини. Подібного лікування в радіусі 70 кілометрів немає. Больні бувають тяжелі, бувають возрастні больні, які не доїдуть туди просто. Бувають насілочні больні, тому болевий синдром, якщо у метастазів в спинний мозг чи в кості, це ж така боль. Адская. Можна за лучами її уменьшити, получається, цю боль при метастазах. Зараз відділення опинилося під загрозою закриття. У березні спливає термін дії спеціального апарату, джерела іонізуючого випромінювання. Обладнання працювало майже 15 років. Щоб отримати нове, а також сертифікувати апарат променевої терапії, документи потрібно подавати вже зараз. Ціна питання – 7 мільйонів гривень. При заряженому апараті, коли стоїть істочник новий, работающий в свою полную рабочую мощность, необходимую, скажем, человек может находиться в камере минуту, ну, я образно говорю, минуту, 2 минуты, а иногда и секунды, то сейчас он находится 20, 30, 40 минут. Это очень тяжело. 3 роки керівництво лікарні звертається до Кіровоградської обласної ради, на балансі якої перебуває заклад, аби ті виділили гроші на нове устаткування. Однак всі звернення безрезультатні. Не заклали кошти і в бюджеті наступного року обіцяють шукати фінансування в місцевих бюджетах. Ну, користується для Ануфрівського і ряду районів, які поруч знаходяться, і вони теж можуть долучитися, скільки вони мають місцеві бюджети, і це використовуються місцеві жителі. Будуть розглянути питання залучення державного фонду регіонального розвитку.
швидко. Часу знайти потрібні кошти обласних чиновників лише 3 місяці, інакше сотні онкохворих будуть позбавлені життєво необхідної терапії. Галина Якушко, Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини телеканал Інтер, Кіровоградська область. Не чекаючи милості, на Закарпатті жителі села Глазищина самі взялися відновлювати міст, який 13 років тому знищила повінь. Десятки звернень з проханнями полагодити переправу залишились без відповіді. Чому чиновники не квапляться з допомогою і чи зможуть селяни завершити народну будову? Дивіться далі. Ось так у брід через річку мешканці села Лазищина вже більше 13 років добираються з одного берега на інший. Високі гумові чоботи за будь-якої погоди. Ходимо так через воду постійно у резинових чоботах. Деколи велика вода, сюди навіть приступити не зможемо. У 2006-му старий міст знищила повінь. Майже сотня дворів залишилися відрізаними від світу. Школа, дитячий садочок, церква, магазин – все по той берег річки. Була скора, жінка в нас тут наверху, захворіла. Тут сусідка бере її на плечі, я ззаді, ми несемо через річку, вода така, бо пройти скоро дочекала, більше не можна. Єдина альтернатива – пішохідний підвісний перехід, але той аж за кілометр. У нас тут гори, це гірська місцевість. Люди, це ми все мусимо переносити в руках. Ми живемо тут, як на острові. Селяни роками оббивали пороги владних кабінетів, проте марно. Тож цьогоріч взялися за будівництво самостійно. Гроші збирали всім селом. Хто здавав по 500 гривень, хтось по 1000, хтось по 1,5, хто як кому виходило. Купували кольця, оці бетон, шини, оці все, все би потрошки купувалося. Оце нас обійшлася сума у 30 тисяч. Вже встановили бетонні опори та облаштували каркас. Про народне будівництво районні чиновники дізналися із соцмереж. Кажуть, готові фінансово долучитися. Та спершу сільська рада має усе узаконити, адже міст селяни зводять без дозволів. Має бути якась документація для того, щоб виділялися якісь кошти. Сільська рада, напевно, що має допомогти виготовити проєктно-кошторисну документацію на цей міст. І потім спільно будемо шукати кошти, бо це не буде маловартісний проєкт, тобто це будуть дуже значні кошти, це будуть мільйони. Кілька років тому вони вже виготовили проєктно-кошторисну документацію на берегоукріплення, розповідають в сільській раді. Витратили зі свого бюджету десятки тисяч гривень. Документи за цей час вже встигли втратити чинність, їх потрібно знову переробляти. Так як ціни пішли вверх, його треба робити коригування того проекту. Треба викидати 60 приблизно тисяч гривень на те, щоб зробити не настільки багаті, будемо казати, щоб виготовляти проєктну кошторисну документацію, яка потім не має гарантії, що воно буде фінансуватися той проект. Узаконити свій міст селяни планують згодом, а зараз збирають кошти на перекриття, щоб у новому році вже відкрити переправу. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Само. У Китаї похвалилися першим самостійно побудованим авіаносцем «Шаньдун». За зразок взяли український авіаносець «Варяг». Пекін придбав його понад 20 років тому і модернізував. Після дворічних випробувань «Шаньдун» офіційно перевели на озброєння ВМС країни. Останнім часом держава активно посилює свою військову присутність у Південно-Китайському морі і навколо Тайваню. За даними медіа, флот КНР потребує щонайменше 6 авіаносців. Для порівняння, у США таких 10 і в планах спорудження ще 2. Сполучені Штати прагнуть вдвічі збільшити військовий контингент на іспанській базі Рота і зробити її головною базою ВМС США у Південній Європі. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. За планом, Пентагон перекине на базу ще 600 солдатів і 2 новеньких есмінці. Також модернізують вже наявні кораблі. Однак, щоб втілити цей задум, необхідно внести правки у військову угоду між США та Іспанією, укладену ще у 88-му році. Зокрема, збільшити можливу чисельність американських військових підрозділів у Іспанії. Фінал політичної драми. Півгодини тому американські конгресмени розпочали історичне засідання, на якому планують оголосити імпічмент Дональду Трампу. Це має стати крапкою у довгому резонансному процесі слухань. І далі справа піде у Сенат. Засідання супроводжується акціями протесту у великих містах. Ну, а що відбувається просто в ці хвилини? З місця подій передає Дмитро Анопченко.
Сьогодні у Вашингтоні просто шалений день, адже просто на наших очах робиться історія. Просто в ті хвилини нижня палата американського конгресу почала засідання і розглядає питання про відсторонення Дональда Трампа від влади. За цією картинкою спостерігає вся Америка. Пряма трансляція, хтось по телевізору дивиться, хтось в інтернеті. Якщо ви теж ці кадри зараз бачите, то зверніть увагу, що не дуже багато людей поки що в залі. Це поки що. Адже дискусія запланована одразу на 6 годин. 3 години віддають республіканцям для того, щоб виправдати Трампа, 3 години віддають демократам для звинувачення, і буде запекла дискусія, будуть гучні слова. Втім, варто сказати чесно, що це все великий театр, це все велика вистава. Хоча б тому, що ті слова на підсумок не вплинуть. Люди так, дійсно, говоритимуть щось з трибуни, вони залишаться в історії, Трамп почує, що вони його звинувачували або навпаки відстоювали його. Втім, газета «Вашингтон-Пост» ще вчора порахувала, що кількість демократів, які готові проголосувати за імпічмент, цієї кількості вистачає для того, щоб це історичне рішення було прийнято. І прийнято рівно через 21 рік після того, як Нижня Палата проголосила імпічмент Білу Клінтону. Тобто ось така історія. Все це відбуватиметься ближче до 16-ї години за місцевим часом, 23-ї за Києвом, під акомпанемент протестів. Протести поки що не є масовими, буквально кілька сотень людей. Обіцяю, що після обіду буде вже кілька тисяч. Сьогодні робочий день, тобто люди, кажуть, ще підходитимуть. Все поки що мирно, і багато згадують і Трампа, і Україну, і українську історію. Ось послухайте. Україна дала зрозуміти всьому світові, що для Трампа не важливо, кому заподіяти шкоду, якщо йдеться про його особисті інтереси. Трамп – корумпована, некомпетентна людина, яка перебуває нині при владі, і він використовує ненависть для розділення нашої країни. Ну і тут варто сказати, а що, власне, відбуватиметься далі? Це фінал однієї частини американської драми. Втім, продовження вже у січні. 6 або 7 січня має зібратися Сенат, Верхня палата американського конгресу, і сенатори вже вирішуватимуть долю Трампа. Є два сценарії. Багато хто з політиків хотів би це зробити, знаєте, так, по-діловому, в закритому режимі. Ну, а Трамп наполягає на тому, щоб це було шоу, щоб викликали свідків, щоб було засідання в прямому ефірі, і не одне, а кілька місяців. Все це тривало. Як воно буде, навіть політики поки що не знають. Знають єдине, ця зима і початок весни 2020 року – це буде дуже непростий період в історії Америки. Я залишаюсь тут і буду слідкувати за подіями. Більше новин, більше подробиць вже у подробицях о 20-й. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Індар». Електричну пожежну машину представили в Каліфорнії. Автомобіль повинен зменшити викиди вуглекислого газу під час роботи. Модель розробляла австрійська компанія. Запас ходу 30 кілометрів. Для безперебійної роботи вантажівку також оснастили запасним дизельним генератором. Кілька таких електромашин вже проходять перевірку на пожежних станціях у Нідерландах і Німеччині. Ми створили цей автомобіль з нуля. Нам хотілося розробити першу у світі вантажівку з нульовим викидами в атмосферу і на електричному двигуні. На все це пішло 6 років роботи. Свято Миколая організували у Львові для дітей з малозабезпечених сімей. В ролі святих чарівників – волонтери, які приготували малечі подарунки. Щасливі дитячі обличчя бачила Христина Гашенко. Сихів – один із найбільших спальних районів Львова. В приміщенні бібліотеки – останні приготування. Волонтери збираються розвозити подарунки. Це піде тобі в машину, це піде теж. Це ми поставимо в машину, а це на перший машин. Оцей великий? Це на першому, так? Так, це на 8 діток буде їхати. Оцей поїде тобі в багажник, так? І ще ми їм дамо оцей конструктор, так? Тут для хлопчика на красі. Допомагають складати дарунки студенти-волонтери. Соня Решетило до Львова приїхала із Сєвєродонецька. Взагалі я зі Східної України, і мені дуже важливо подивитися, як живуть люди у Львові, який в них менталітет, і дуже важливо допомогти. Я бачу результат своєї допомоги, і це приносить мені задоволення. Мандарини, цукерки, іграшки, канцтовари та одяг – традиційний набір для малечі від Святого Миколая. Волонтери зізнаються, листів прохань із дорогими подарунками не отримували. Зібрати гостинці допомагали небайдужі. Тож сьогодні усі 200 дітей із малозабезпечених сімей матимуть довгоочікуване свято. Хтось давав кошти, хтось особисто приносив сюди разом з нами
долучався і пакував це все. Якби ми стараємося людей не просто щоб вони там дали, та ми стараємося їх залучити, щоб вони в цьому прийняли участь. Коробки із подарунками волонтери разом із Миколаєм вантажать у машини. Першими смаколики отримає багатодітна сім'я. Тут 8 малюків, наймолодший 1.5 року. Добрий день, Святий Миколай. Добрий день. Казали, що тут чемні діти є. Родина Федорчаків гостинцям неабияк рада, адже в них грошей вистачає лише на найнеобхідніше. Вони чекають Миколая. Вчора мені Захарчик казав, я радію, що буде Миколай. А друге сумно, що ще цілий рік чекати. Та ну, в принципі, це основне. Навіть моя дочка казала, що більше ніж день народження любить. Подарунки від Святого Миколая отримують не лише діти, а й дорослі. Свято волонтери подарують людям похилого віку та тим, хто має інвалідність. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. І поки що це все. Повна картина дня о 20:00. А я прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора.